Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко. У цьому випуску дивіться про таке. Більш ніж в 10 разів перевищив норму вміст алкоголю в крові водія, який збив 8-річного хлопця на Тернопільщині. В якому стані дитина? Жителі Кип'ячки Тернопільського району через карантинні обмеження не мають чим доїхати на роботу. Чому склалася така ситуація? У Тернополі мати складала зовнішнє незалежне оцінювання з історії України разом із сином. Більш ніж в 10 разів перевищив норму вміст алкоголю в крові водія, який збив 8-річного хлопця. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Аварія сталася вчора у селі Прошова Тернопільського району. Сьогодні дитину прооперували. У нього перелом стегнової кістки. Стан важкий. Про це розповіла медична директорка лікарні Алла Філюк. Наші кореспонденти поспілкувалися з матір'ю хлопця та очевидцями дорожньо-транспортної пригоди. Більше про аварію дивіться. Це реанімаційне відділення обласної дитячої лікарні. Сюди після операції перевели 8-річного Юрія. Біля палати його мати Наталія Чорна. Каже, це її наймолодша, 6-та дитина. Мала прибігла, я була на городі, мала прибігла, каже, мама малий попав в аварію. Зробили операцію, сказали, що маленький кров вилив в голові. Печінка, селезінка, нирка пошкоджена, таз потрощений, і дві ноги, стегно, що й побіт. З кореспондентами на камеру медики, які лікують хлопця, говорити відмовилися. Я у селі Прошова, тут вчора автомобіль збив хлопця поблизу сусідської хати, ось на цьому місці. Ольга Вітровець – сусідка травмованого хлопця. Каже, аварія сталася біля її дому. Машина їхала самим краєм, майже по траві. Діти стояли, говорили. Дочка стояла, сестра і брат. Брат сидів на ровері, він хотів злізти з ровера. Сестра крикнула, що Юрку, чи тікай. Вона встигла ще відскочити в рів. А він не встиг злізти, бо він, то секундна справа. Жителька Прошової Марія Мних – одна з тих, хто надавав хлопцю домедичну допомогу. Я просто чула сильний звук, як їде машина. Типу реактивного. Виглянула сюди за ото браму і побачила, що машина зупинилася у тій пшениці. А тоді глянула, ніби спокій, зайшла знову на своє подвір'я. І тоді дивлюся, а там вже починається крик, підбігла туди і бачу, що вже дитина лежить, мати біля неї. І так почали помаленьку надавати, скажімо так, першу допомогу. А це кадри з оперативної зйомки поліцейських. На них велосипед хлопця одразу після аварії та легковий автомобіль Volkswagen, водій якого наїхав на дитину. На момент ДТП в іномарці, окрім водія, був пасажир. За словами начальника Тернопільського відділення поліції Володимира Герасимова, обоє були нетверезими. На запитання поліцейських, як сталася аварія, пасажир Іван відповів. Не об'ясню, просто машина пролетіла і злетіла ось удома. Жигуль. І дев'ятка синя. Дві машини ми обігнали і такі усі лишили. Від удару автомобіля велосипед 8-річного хлопця відкинуло на 15 метрів. У нього відірвалося колесо, каже начальник Тернопільського відділення поліції Володимир Герасимів. Водій, який на місце події встановлено працівниками поліції, що перебував в стані алкогольного сп'яніння, не був уважний. І зі слів свідків, на великій швидкості виїхав на узбіччя, де допустив наїзд на хлопчика. З місця події водій транспортного засобу намагався втекти. Люди, які були свідками дорожньо-транспортної пригоди, затримали його біля транспортного засобу та не дали можливості зникнути з місця події. За словами Володимира Герасимова, 37-річному водієві інкримінують частину 2 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил дорожнього руху, що завдали тяжких тілесних ушкоджень. За це його можуть ув'язнити від 3 до 8 років. Тарас Бурак, Анжела Шова, Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Жителі села Кип'ячка Тернопільського району не мають чим доїхати до Тернополя на роботу, каже один із них Борис Дяків. За його словами, перевізник, який обслуговував їхнє село, від понеділка не виїжджає на рейси. Люди йдуть кілометр на іншу зупинку, але через карантинні обмеження автобуси не зупиняються, бо всі сидячі місця зайняті ще до того, як автобус доїжджає до Кип'ячки. Чому склалася така ситуація, дізнавалася Діана Ярошенко. О 7-й ранку поблизу Кип'ячки люди чекають на автобус. Володимир каже, щоб доїхати на роботу, прийшов на зупинку за кілометр від села. Приїхав, не встав, бо сидячі місця тріпився. От тепер чекаємо другого, встане чи не встане. На цій зупинці на автобус також чекає жителька Кип'ячки Ірина. Шофери дотримуються того, як він може зупинитися, потім штраф за мене заплатити. А з тих сіл люди їдуть теж на роботу. А це Володимир Моткалюк. Він живе в центрі села. Везе дружину на роботу в обласну прокуратуру. Зупиняється, Наталя йде, добігає. Доброго ранку, підберете мене? Добре, дякую. Ой, добре, що ви є. То нема чим їхати. Чимось до роботи добиратися потрібно. І я рахую, що мають питання вирішити. Сільська рада має вирішити питання з маршруткою, або подовжити гаївський маршрут. Або поміняти перевізника. Ну, щось треба робити, тому що багато людей зранку повна маршрутка. Завжди є повна маршрутка. І на 6-ту годину люди вертаються з роботи, так само повна маршрутка. Я не розумію, чому стоїть питання на економічності маршрута. Борис Дяків каже, на роботі має бути о 9-й годині. Працює на складі в селі Острів. До зупинки, яка за кілометр від Кип'ячки, йде пішки. Ужасно добираємося. Маршрутка не їздить. Маємо такого перевізника з великих гаїв «Фортуна», який відколи він взяв у нас маршрут, скоротив рейси. Казав, сьогодні маршрутки о 5 не буде. Доброго дня. До Тернополя візьмете? Сідайте. Михайло Фортуна – перевізник, який їздить за маршрутом Кип'ячка-Тернопіль. Чоловік розповів, чому третій день не виїжджає на рейс. Нема людей. Коронавірус з'їла людей. До коронавірусу ще буде трошки. Зараз нема. Все. Ніхто не їздить. Їде 4 чоловіки, а автобус мусить їхати. Бо не знаю, мусить. Бо ті 4 чоловіки теж хочуть їхати. І якщо на день зароблю 600 гривень, а на 700 заправити, на 800, то я вам сказав, то не прибуток. Як вирішують цю ситуацію, розповів голова Великогаївської громади, до якої входить Кип'ячка, Олег Кохман. Вчора відбулася зустріч з жителями даного села, і в тому числі був перевізник. Ми обговорили питання, чому не виїжджає на маршрут. Не було конкретного пояснення. Пояснення в тому, що поламався автобус. Де сьогодні відбулася зустріч в районній державній адміністрації. Було сказано і почути думку людей, була донесена до влади Тернопільської районної державної адміністрації. На завтра обіцяє, що автобус повинен виїхати і далі порушень ніяких не буде. 15 липня має відбутися тендер, де визначать наступного перевізника на рейс Кип'ячка-Тернопіль, повідомив Олег Кохман. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 24-річного тернополянина, який намагався покінчити життям, врятували патрульні поліцейські та медики. Про це розповіла речниця патрульної поліції Катерина Метельська. За її словами, до поліцейських подзвонив товариш цього чоловіка та сказав, що його друг телефоном розповів, що хоче порізати вени на шиї. Після цього не виходив на зв'язок. Інспектори негайно прибули за вказану адресою. Юнак вже чекав їх на місці, той, який повідомив про подію. Разом вони спробували потрапити до приміщення, але до квартири, але так як двері помешкання були зачинені. Патрульні викликали швидку і викликали рятувальників для того, щоб спільно вже потрапити до помешкання. Співпрацювали гарно всі спецслужби, буквально за лічені хвилини всі вже були на місці. Разом всі потрапили до помешкання і в одній з кімнат на підлозі дійсно лежав юнак, який 96-го року народження, який мав характерні пошкодження на шиї, був без свідомості. Лікарям вдалося стабілізувати його стан. Патрульні та рятувальники спільно винесли його на подвір'я, помістили до карети до швидкої медичної допомоги, яка забрала його до лікарні. За попередньою інформацією, лікарі сказали, що його життю здоров'ю нічого не загрожує, саме через те, що всі встигли вчасно, так би мовити, врятувати йому життя.
Нагадаю, це друга спроба самогубства з початку цього тижня. У понеділок, 6 липня, поліцейські відмовили від самогубства 23-річну тернополянку. Тоді жінка намагалася порізати вени, бо посварилася з чоловіком, розповіла старша інспекторка управління патрульної поліції Людмила Древницька. Як поліцейські рятували жінку, зафіксували нагрудні камери. Дивися, в тебе кров, де я тобі хочу надати допомогу. Підійди до мене. Ходи, дай мені ручку. Ну, дай. Дивись, в мене рукавиця, не бійся нічого. В тебе щось є в руках? Нема. Ну ходи, ходи до мене, я тобі допоможу. Ну довірся мені, ходи, ходи. Дякую, ти молодець. Що може стати причиною самогубства, розповіла психологиня Наталія Гесюк. Самогубства завжди відбувалися. Зараз просто ми почали це замічати, помічати, тому що ми вийшли всі з карантину, і люди почали знову жити тим життям, яким жили до карантину. Але, напевно, що не у всіх воно склалося так, як і було раніше. Хтось втратив свої соціальні зв'язки, хтось поміняв бачення на життя, у когось з'явилися проблеми зі здоров'ям. І в такому випадку у людей стається така переломна віха, і люди собі думають, що не варто вже далі продовжувати жити, бо немає змісту. Якщо ви близький друг, то ви, напевно, знаєте, як до цієї людини краще підійти. Якщо ви не так близько до нього, а бачите, що щось з людиною відбувається, намагаєтеся почати якусь розмову на віддалену тему спочатку, а потім вже потихеньку наближатися. Ну, наприклад, я вчора посварився з дівчиною, але нічого, вийшло, помирився. А в тебе як зараз з дівчиною? Ну, тобто підвести якось інакшими шляхами, ну, не так прямо, щоб людина не зрозуміла, що ви підозрюєте в неї якийсь певного роду до зміни в характері. Ну і 100% не звертати увагу повністю неможливо, треба обов'язково давати якусь реакцію. Якщо бачите, що не можете самі справитись, то можна легенько запропонувати цій людині звернутися до спеціаліста, який допоможе розібратися. З початку року патрульні поліцейські понад 30 разів виїжджали на виклики, пов'язані зі спробами самогубства. Про це повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Метельська. В 11 жителів області лабораторно підтвердили коронавірус за добу, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли люди у Тернополі та 5 районах. Місто Тернопіль. Всього 5, в тому числі 2 дітей та 1 медичний працівник обласного медичного закладу. В Лановецькому, Козівському, Теребовлянському районах зареєстровано по одному випадку. Один випадок так теж зареєстрований в Тернопільському районі, і це один медичний працівник, знов-таки одного з медичних закладів обласного підпорядкування. І в Зборівському районі зареєстровано 2 випадки лабораторно підтвердженого ковіду. 17 жителів Тернопільщини одужали від коронавірусу за добу. Летальних випадків не було, каже Володимир Паничев. За його словами, за добу методом полімеразної ланцюгової реакції протестували 308 людей. Всього з початку пандемії цим методом в області обстежили 26 598 осіб. Це дослідження, каже Володимир Паничев, допомагає виявити хворобу у перші дні інфікування. Загалом з початку пандемії в області зареєстрували 2153 випадки COVID-19, з них 1343 людини вже одужали, померла через ускладнення 31 особа, каже Володимир Паничев. Під час зовнішнього незалежного оцінювання з історії України на Тернопільщині зафіксували 2 порушення. У Бережанах і Чорткові 2 абітурієнтів користувалися мобільними телефонами. Цей іспит їм не зарахують, розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. За його словами, 2950 абітурієнтів області на тестування з історії України не прийшли. ЗНО сьогодні складали 5375 осіб. З абітурієнтами, які писали тест у тернопільських 11 та 9 школах, спілкувалася Марія Котенко. Спробувала здійснити одну з своїх мрій, щоб здобути вищу освіту і працювати там, де я завжди хотіла. Хотіла би бути вчителем. Так склалося, що мені потрібно було весь час приділяти діткам, так як вони зараз виросли, то тепер прийшов час реалізовувати свої мрії. Ось так розповідає про сьогоднішнє тестування 42-річна Олена Слободян. Жінка каже, сьогодні здавала ЗНО паралельно із своїм сином.
ніколи не думала, що я буду одночасно здавати зі своїми дітьми, бо донечка, вона перебуває за кордоном, але вона поступає так, щоб зробити освіту в освіті, вона здає свої екзамени. Вчора в неї був екзамен, сьогодні в нас з сином, так що, люди, мрійте, це безкоштовно. Окрім Олени, ЗНО з історії України в 9-й школі складала випускниця 27-ї школи Христина Проскуренко. Дівчина каже, робота складалась з 60 завдань. Вони були в 4 формах на відповідність. Потрібно було вибрати з 7 запропонованих варіантів 3. Найважче це було, коли були уривки з якихось історичних джерел. І потрібно було від цього джерела зробити завдання. Загалом у 9-й школі ЗНО писали 153 абітурієнти, не прийшли 87 осіб, каже відповідальна за цей пункт Тетяна Щербяк. Цього року є певні зміни, але такої неявки, в принципі, не очікували. У зв'язку з тим, що було скасоване ДПА, і багатьом дітям просто воно було фактично і не потрібно. Вони не планують поступати. Ще один пункт – тестування. 11-та школа Тернополя. Шановні учасники ЗНО з історії, дівчатка і хлопці, будь ласка, ставайте в дві черги, дотримуйтесь дистанції, бачите, тут є розмітка. Спочатку ви підходите до медичних працівників, потім демонструєте свої документи, потім алфавітний список. І руки обробляємо, не забувайте. Я вирішила здати всі ЗНО, оскільки мені цікаво, наскільки я пройду його, і просто для досвіду. Мальвіна Чудик із Великих Бірок розповідає, як готувалась до ЗНО. Готувалася цілий рік в школі спочатку, потім в зв'язку з коронавірусом довелося ходити на репетиторство дистанційно. В 11-й школі тестування складали 172 учасники в 16 аудиторіях, каже відповідальний за цей пункт Павло Літинський. За його словами, не прийшли на ЗНО 83 учасники. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зовнішнє незалежне оцінювання з історії України на Тернопільщині писали у 34 пунктах. Це 12 шкіл Тернополя і 22 школи в 9 районних центрах та Хоросткові Гусятинського району. Результат за вибором випускника можуть зарахувати як державну підсумкову атестацію з історії України, каже Юрій Шайнюк. За його словами, наступне тестування відбудеться 13 липня. З біології на нього зареєструвалися більше 1000 осіб. Нагадаю, перше порушення під час ЗНО в Тернополі було 6 липня. Розповів Юрій Шанюк. За його словами, абітурієнтка, яка складала іспит з німецької мови, списувала, тому її роботу анулюють. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.